Двоє людей загинули на Одещині внаслідок вибуху в житловому будинку. Це сталося в Лиманському районі на території садового товариства. Одноповерхову дачу вибух розніс вщент. За попередніми даними, причиною став витік побутового газу. Коли рятувальники загасили пожежу, то серед уламків виявили тіла господарів літнього подружжя. За останній тиждень це вже другий подібний випадок у цьому районі.